Він змалечку мріяв бути музикантом. У тяжкі повоєнні роки батьки не пошкодували грошей і купили сину перший баян. Цілеспрямований хлопець вступив у музичну школу-інтернат імені Лисенка, де жив в одній кімнаті з Володимиром Івасюком. А нині він очолює Інститут музики імені Глієра. Це, зокрема, завдяки йому тріо Маренич знаний в Україні і світі. Автор першого українського мюзиклу «Екватор» і понад 2000 пісень. Треба перестраювати свої мозги, в залежності від того, в якому жанрі ти працюєш. Це, ну, совершенно інше состояние. А твори «Родина» та «Гай, зелений гай» надпопулярні. Програма «Театральні сезони» зі Світланою Леонтьєвою в гостях у відомого композитора, народного артиста України Олександра Злотника.